Якщо в них є бажання, то ми можемо надати їм можливість працювати під час процедури зовнішнього незалежного оцінювання. Для таких дітей буде окремо проводитись реєстрація, тому що будуть додаватися ще певні документи, це зрозуміло. Крім того, такі діти будуть садитися в окремій аудиторії і будуть працювати за тестовими матеріалами по шрифту Брайля.